Лондон запропонував Брюсселю створити тимчасовий митний союз після того, як країна вийде з ЄС у березні 2019 року. Про це повідомляє BBC. Так, у британському уряді хочуть запобігти проблемам на кордоні після Брекзиту, які можуть зашкодити торговельним відносинам з іншими європейськими країнами. Документ про новий митний союз зараз саме готують. Очікується, що вже завтра уряд Британії викладе пропозиції щодо кордону між Британською Північною Ірландією та Республікою Ірландія.